чмав. Своїми руками ваш дім обнімає, і вашу родину, і вашу і всю Україну. Голосно! Христос! Ще раз. Як? Христос! Як? Христос! Як? Христос! Славімо Його! В урочистість Богоявлення Господнього третій рік поспіль в цей день через центр Мостиськ пройшла велелюдна хода трьох царів – Гаспара, Мельхіора і Бальтазара, віддаючи поклін новонародженому дитятку Ісус. Після святої меси у санктуарії Матері Божої Неустанної Помочі, яку очолив отець Владислав Дорунов, барвиста молитовна процесія з різдвяними зірками вирушила до шопки на центральній площі райцентру. Далеко було чути польські та українські колядки. У багатьох на голові були корони, виготовлені власноруч, а також подаровані польською фундацією «Дідіцтво Кресове». У рамках тижня молитов за єдність християн, який в цьому році проходить під гаслом «Твоя правиця прославилась силою», увечері 25 січня на запрошення архієпископа Мечислава Мокшицького до митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові прибули духовенства і вірні Римської католицької церкви, Української греко-католицької церкви, Української православної церкви, Православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, Вірменської апостольської церкви і Християнської євангельської церкви Гециманія. Зустріч розпочалася з молебню у східньому обряді, на завершення якого слово до присутніх у храмі промовив архієпископ Дмитрій Рудюк. Коли ми роздумуємо про єдність християн, то перш за все згадуємо про давні часи, про ті часи, коли всі ми були єдині. Але це не означає, що ми сьогодні не є єдині. Тому що ми є християни, а християни всі є христоцентричними. Тому що ми молимося єдиному Богові, ми сповідуємо єдиного Бога і віримо в єдиного Бога. Чого ж нам не вистачає, щоб настала повна єдність? Молитва про єдність християн в цьому році проходить під гаслом «Взятим з книги Вихід». Твоя правиця, Господи, прославилась у силі. І саме ці слова дають відповідь на моє питання. Нам все ще не вистачає сили, щоб у єдності об'явилася Господня правиця. Святу месу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. Після завершення святої меси духовенство і вірні різні конфесії єдиними вустами помолилися за єдність всіх християн,
та за припинення війни на сході України. Господи Ісусе Христе, Ти молився, щоб усі були одно, як Ти хочеш мені, а я в Тобі. Просимо Тебе, Єдність Церкви, зруйнуй муру, які розділяють нас, зміцни те, що нас єднає, знищ те, що нас ділить. ¿Qué hay en la raíz de la esclavitud, del desempleo? Папа Франциск видав відеозвернення, що супроводжує молитовні намірення місяця січня під назвою «Скажи ні корупції». Це звернення до тих, хто має владу, аби протистояти спокусі хабарництва. Організація Папи Франциска «Світова молитовна мережа апостольства молитви» створила ініціативу «Відео Папи» як допомогу у розповсюдженні по всьому світу щомісячних молитовних намірень Святішого Отця як відповідь на виклики людства у сучасному світі. La belleza de la creación. Йдемо до Бога, Бо наша дорога. Ми йдемо в першу чергу не повеселитися самі, а посвідчити житомирянам, що Христос народився, що тут є віруючі люди, які святкують це свято по-справжньому, вміють веселитися. І саме головне, в день Різдва Христового не забувають про іменинника. Але я думаю, що ми розуміємо, що шлях наш триває, і ми йдемо шукати іншого царя. Питалися багато разів покусити людей, ніхто не захотів на нашу сторону йти, всі йшли за Богом. Якась несправедливість. Сьогодні вже четвертий раз поспіль ми провели ходу трьох царів.
так як три цари шукали Спасителя, Месію, Ісуса Христа, який народився в Віфлеємі, так і така традиція народилася в Європі, особливо в Іспанії, щоб, власне, іти співаючи, шукати новонародженого. Сьогодні ми йшли з храму Божого Милосердя на Мальованці через ціле місто на головну сцену біля ялинки і знайшли пізніше тут в храмі Святого Йоанна з Дуклі отці францисканців, власне, малого Ісуска. Цього року Ісус мав на ім'я Іван. Це дуже радісна дія, тому ми йдемо, співаємо, всі раділи, вітали нас, усміхалися до нас. Цари їхали на конях, ангелочки були. Ну і це сімейне свято, Бог подарував нам ще такий гарний день. Ціле сім'ї з дітьми. Радіємо, що нам це все добре пройшло. Вулицями Хмельницького прийшла хода трьох царів. Попереду Віфлеємська зірка, на брижці Гаспар, Мельхіор та Балтазар. Із різдвяною колядою християни рушають від центру міста до церкви Христа Царя Всесвіту. Леон Дубравський, єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії, озвучує основну ідею ходи. Ця хода має такі значення трохи об'єднуючі. Ця зоря привела трьох королів до вертепу. Пройти святковою ходою запрошували християн всіх церков та конфесій. Усе заради примирення і об'єднання, запевняє організатор різдвяного дійства отець Анатолій Білоус, настоятель Римо-католицької церкви Христа Короля Всесвіту. Найбільше те, що ми сьогодні очікуємо і просимо Господа Бога, це, звичайно, миру, припинення війни на сході України. І тому сьогодні, за прикладом трьох царів, які віднайшли цю мудрість, віднайшли це життя, віднайшли цю надію в особі Ісуса Христа, принесли йому, віддали свою честь, віддали свою славу, хочемо також ми, як український народ, йти вулицями нашого міста, звіщати цю радісну подію. Окрім прихожан різних християнських церков і їхніх конфесій, а також євангельських церков, долучитися до святкової ходи на честь народження Спасителя запросили захисників України, а також дітей, батьків, дружин загиблих на війні атовців. Військовий капелан пан Андрій каже, навіть коли бійці вже повернулися додому, думками вони на східних рубежах. Тільки не тут, а з вами лише на війні. Тому вони потребують допомоги і там, і тут. По-перше, духовно, душевно. Хода потрібна й тим, хто занепав духом, чия віра послабла та потребує зміцнення, каже єпископ-ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський. Така хода ця трьох королів, вона ще раз і спонукає нас подивитись на своє життя, ще раз спонукає нас проаналізувати своє, ще раз, може, в когось прослабла віра. Якось зміцнити свою віру. Ходу організовують вп'яте, і її лави щороку поповнюються новими людьми, стверджує один із перших учасників різдвяної ходи Іван Проворський. Ми тим тішимось, гордимось і з дуже великою радістю йдемо цією ходою. Завершилася хода трьох царів у церкві Христа Короля Всесвіту. Там духовенство відправило месу, на дітей чекали вертеп, лялькова вистава та солодкий стіл. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини, Поділля, Центр. Звідки виникає рабство? Безробіття, нехтування природою і суспільного добра. Корупція – це процес смерті, що підживлює культуру смерті. Оскільки жадоба влади і майна не знає меж, корупцію не побороти мовчанням. Ми повинні говорити про неї, відрікатися цього зла і намагатися зрозуміти її суть, щоб показати наше намірення поставити милосердя понад кривдою і красу понад ніщотою. Молімося, аби ті, хто має матеріальну, політичну та духовну владу, вміли протистояти звабам корупції.